Малому карпатському колу «Бути» – це інфраструктурний проект розбудови 300 кілометрів сучасних доріг Карпатами в межах трьох сусідніх областей. Мова про сполучення гірської Боберки на Львівщині з Хустом, на Закарпатті і долиною на Івано-Франківщині. Це важливий проект. Зараз ми бачимо навіть вже можливість його фінансування в цьому році. Ряд складних питань про виділення землі під нове будівництво карпатського кола в межах лісового фонду. Це найскладніше питання. Над цим працюють багато фахівців, наших помічників. На даний час я бачу, що проєкт по виділенню землі і по новому будівництву – це буде один проєкт, а будівництво, ремонт, капітальний ремонт дороги – це буде іншим проєктом. Так ми можемо рухатися значно швидше. Розбудова дорожньої інфраструктури дасть потужний поштовх для розвитку наших Карпат, переконаний Мирослав Білецький. Гірськолижні курорти трьох регіонів будуть з'єднані новими дорогами. Реалізується інвестиційний проєкт розвитку туризму за державні кошти в рамках програми великого будівництва.